Палац культури і мистецтв в місті Мукачево – будівлі, на яку містяни чекають ще з 2012 року. Попередня каденція влади не довела розпочати до кінця, і будівництво було призупинене. Та у 2018 році, коли вже обрали підрядника і навіть встановили терміни здачі, здавалося, що фініш близько. 30 червня 2019 року – день, коли громада мала побачити оновлену будівлю. Проте вже традиційно будівництво масштабного проєкту у місті над Латорицею не закінчилося вчасно. Урочисто відкрити будівлю мають завтра, 11 червня 2020 року, за участі голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. Фінансові аналітики задавалися питанням, куди і на що пішли 9 мільйонів коштів платників податків. Якщо брати по середньозваженій ціні на реконструкцію по всій Україні, в тому числі і Мукачево, то на один квадратний метр максимальна сума десь виходить біля 9 тисяч гривень. Якщо ми беремо площу, яку необхідно реконструювати, це біля 2064 квадратних метра. Проста математика, умножаємо 9 тисяч на ці квадратні метри, у нас виходить сума біля 18,5 мільйона. Платники податків сподівалися, що зробиться за короткий час у межах кошторису. Схема дуже проста. Міняється не один підрядчик, міняються суми, плавно переходять ці суми не для закінчення цієї реконструкції, а плавно переходять по кишеням наших чиновників. Передбачалося 18, а на сьогоднішній день 59 мільйонів. Переможцем тендеру реконструкція будівлі по вулиці Штефана Августина, 19, на ДЦІ 33, під Палац культури і мистецтва в місті Мукачево, визнали приватне підприємство «Укрпромбудб». Згідно з даними Міністерства юстиції, це підприємство знаходиться у Чернігівській області, місто Прилуки. Серед засновників його є житель Закарпаття на прізвище Савко, який, згідно з офіційною інформацією, проживає в Віршавському районі Закарпатської області. І редакція М-студія направила запит до міської влади, аби нам надали інформацію та відповідні документи, згідно з якими будівля по вулиці Штефана Августина, 19, на ДЦІ 33, під Палац культури і мистецтва в місті Мукачево, введена в експлуатацію згідно з нормами Державної архітектурної будівельної інспекції. Якщо об'єкт не введений в експлуатацію, то відповідно і перебування людей там заборонене. Наразі на офіційному сайті ДАБІ інформація про здачу об'єкту відсутня, тому і звертаємося до міської влади, аби вони спростували дані про те, що Палац культури Державна архітектурно-будівельна інспекція України не ввела в експлуатацію.